Привіт-привіт! Раді знову бачитися! Сьогодні нам з колегою дуже пощастило побувати на тренуваннях із тхе-кван-до і вивчити кілька цікавих прийомчиків. Ну, звісно, ми поділимося найцікавішим із вами! Для початку дізнаємося трішки про професію тренера. У голови Івано-Франківського обласного осередку Всеукраїнської асоціації спортсменів з тхе-кван-до, міжнародного інструктора, чемпіона Європи з тхе-кван-до, володаря чорного пояса Андрія Данищука. Пішли знайомитись! Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, що входить у роботу тренера із тхе-кван-до? У роботу тренера, звичайно, входить мою – це підготовка дітей до різних змагань, до різних подій, і в тому числі таких, як ви, дітей, тому що ми займаємося, в першу чергу, з такими дітьми. А буквально недавно я став головою обласного осередку Всеукраїнської асоціації спортсменів тхе-кван-до, і на мої плечі, скажімо так, покладено завдання розвитку тхе-кван-до в нашому місті. У вас багато особистих досягнень. Чи є вони важливими для тренера? Звичайно, нагороди тренера, вони грають дуже велику роль в будь-якому виді спорту, тому що якщо тренер не має нагород, то ніхто до нього ніколи не піде. І ті нагороди, які в мене є, то це є, скажімо так, результат тої праці на протязі довгих років. Але зараз моїм основним завданням є те, щоб з тих нагород ставало більше у наших спортсменів, наших дітей. Що ви порекомендуєте нашим юним глядачам, які теж в майбутньому хочуть стати тренерами з якоїсь виду боротьби? Які предмети треба добре вчити в школі? У будь-якому навчанні людина має бути першою і встигати всюди, тому що спортсмен в першу чергу має бути він розумним і досягати свого успіху в першу чергу розумом, головою, а тоді вже йдуть ноги, руки і так далі. Чому ви вирішили стати тренером? Що вам підказало? Тренером я вирішив стати, тому що, як і в будь-якому виді спорту, в тхе-кван-до вік має значення. Тобто, коли вже спортсмен заходить за 30 років, він ніби має задуматись, як продовжити те, що він розпочав. І попрацювавши з дітьми, ну, спочатку я заміняв тут тренувалки, заміняв Андрія, заміняв Сергія Юровича. І відчув, що виходить, діти слухаються. І просто робота з молоддю, робота з дітьми – це дуже цікаво, завжди було і буде, незважаючи на те, скільки це, якби за це платять, це якби наше майбутнє. От. І тому, що у мене це почало получатись, я вирішив присвятити себе тренерській роботі. Розкажіть, будь ласка, про переваги тхе-кван-до. Насамперед, хочу сказати, що тхе-кван-до, воно не сформувалося само по собі, воно формувалося на основі багатьох бойових мистецтв, в основному старих, і ну, частково удосконалювалося тхе-кван-до. Ну, переваги його в тому, що тут немає вікових обмежень, немає обмежень у фізичному розвитку, можуть займатися так, як люди з обмеженими можливостями, так повноцінно здорові. Просто під кожного підбирається відповідна програма, і з правильним тренером, інструктором можна досягати висот в будь-якому віці, з будь-якими там фізичними вадами. Тобто воно включає в себе як традиційні моменти, так само і самооборону, спортивний спаринг. Там, ну, молоді люди можуть вибирати для себе спортивний варіант тхе-кван-до, люди там більш старшого якогось віку можуть вибирати там самооборону, тобто, ну, воно відкрите для кожного, може займатися будь-хто.
ти тут тренуєшся? І що це дає в житті? Ми тут навчаємося бути сильними. Ми тут можемо витримку знати. Ми себе можемо захистити в будь-якій ситуації. І мені тут дуже сильно подобається. Скільки часу ти присвячуєш тренуванням? Літом я займаюся кожен день, а коли школа, то 3 рази на тиждень. Мені це дуже подобається. Крім спорту, я також займаюся бісером, і я зробила тренеру подарок. Чи можете ви навчити найнеобхідніших прийомів самозахисту? Так, звісно, ми навчаємо як спортивне таеквондо дітей, які виступають на змаганнях, і самозахист теж включає в себе розділ самозахист, є у нас таеквондо, так що і дорослих вчимо, і дітей, і дівчаток, і хлопців, і навіть мамів і татів. Більше того, ми зараз з тренером Донищуком Андрієм вам покажемо, а потім ви подивитесь і самі попробуєте виконати самозахист. Перша моя дія – це я маю нанести для нього несподіваний якийсь удар, щоб його розслабити. Можна ударити коліном в пах, можна ударити ногою в коліно, можна ударити рукою в горло. Можна ударити пальцями, тобто нанести в очі, щоб він розслабився, тоді на свій хват попустити. Після того я вже починаю діяти. Можна піднути ручки вверх, перехопити голову, нанести коліно, поставити ніжку назад і з ударом вийти і розірвати між ним і між собою дистанцію. Пане Андрію, нам дуже вас сподобалося. Скажіть, хто коли може розпочати тренування? Таеквондо заняття у нас розпочинаються з вересня місяця. З кожного року у нас цей набір стартує з 1 вересня. І всі діти, які бажаючи, від 5 років запрошуються до заняття таеквондо. Адже, як говорив засновник таеквондо генерал Чуй Хонхі, що займатися людина може цим видом спорту від 5 років до безкінечності. Дякую за цікавий і насичений день. Бажаю тільки перемог. Дуже дякую вам, дуже дякую, що прийшли в нас в зал, знімальна група і ведучі. Мені дуже було приємно з вами позайматися. Я сподіваюся, що вам сподобалося у нас в залі. А ви, дорогі глядачі, залишайтеся з нами, адже теревеньки – це завжди найцікавіше для дітей та їх батьків. Ми кажемо вам па-па і передаємо слово ведучим.